Всім привіт! Нова порція новин від мене для вас. На минулому тижні, як завжди, було багато новин, і навіть ми не встигаємо слідкувати. Стільки всього відбувається, багато подій, багато нового, що ми не встигаємо. Наприклад, вийшло інтерв'ю Валерія Залужного. Ви знаєте, хто такий Валерій Залужний? Якщо ви цікавитесь українською мовою, ви цікавитесь Україною, і ви дивитесь новини, мабуть, ви чули таке прізвище Залужний. Мабуть, ви повинні знати. Це головнокомандувач Збройних сил України. Тобто головна людина в армії, якщо простими словами пояснити, головний у армії, найважливіша людина в армії. І він дав інтерв'ю західному виданню, здається, Washington Post. Це американська газета. І він там доволі детально розповів про те, що відбувається, свої думки. Це доволі рідко буває, тому що у головнокомандувача немає часу так розмовляти з журналістами і давати такі великі інтерв'ю. Але на минулому тижні було таке виключення з правил. І там цікаві думки, не дуже оптимістичні, але ми повинні знати реальність. Його запитали, чому контрнаступ відбувається повільно, не так, як всі очікували. І він відповів на це питання. Він сказав, чому ви нас підганяєте, чому ви очікуєте від нас все швидко, бо ми не маємо так багато ресурсів. І це несправедливо від нас очікувати швидких результатів з такими даними, з такими ресурсами, інструментами, які у нас є. Наприклад, у нас немає авіації достатньої, у нас немає переваги у авіації. І в таких умовах дуже важко наступати, тому що Америка і НАТО завжди має перевагу у повітрі, перевагу в небі, тобто авіацію. І перед тим, як робити якісь такі операції серйозні, завжди використовуються літаки. І Україна не має літаків, тому це складно. Крім того, наш ворог, наш суперник має більше снарядів в 10 разів. Здається, така цифра. Уявляєте, в 10 разів більше боєприпасів. Тобто ворог може стріляти набагато більше, частіше по нас. Можливо, у нас є точна зброя, у нас є західна зброя, яка точніша. Але все одно її не так багато. Ну і взагалі це не шоу. Війна – це не шоу, це не вистава в театрі. Це не серіал, не фільм. Це справжні люди, які ризикують своїм життям, справжнім. Тому це таке звернення до людей, які не розуміють, чому все відбувається повільно. Ну, це основна думка цього інтерв'ю. Ви можете його почитати англійською мовою, можливо, українською, якщо хочете, думаю, воно також доступне. Або основні тези знайти цього інтерв'ю. Основні думки, щоб не читати повністю, лише головне. І інша новина, інша річ, про яку зараз багато людей говорить, розмовляє, це Запорізька атомна станція. Є багато інформації,
напівофіційної або неофіційної, що є ризик вибуху, що цю станцію замінують і буде щось страшне. Може бути провокація наших ворогів. І люди цього теж доволі сильно бояться. Не знаю, наскільки це правда. Сподіваюсь, що цього не станеться. Але зараз це знаходиться в інформаційному просторі, скажімо так. Ну, радіація, як ви знаєте, річ дуже небезпечна. І ми маємо негативні приклади. Дякую за увагу. Я буду тримати вас в курсі, розповідати час від часу вам новини. І вдячний вам за підтримку на сайті Buy Me a Coffee або через PayPal. І почуємось в нових випусках.